На біжі Тернопільської та Хмельницької областей на трасі М-12 Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка триває капітальний ремонт автошляху. Робітники проводять розробку ґрунту під облаштування дренуючого шару та відсипають суміш для облаштування зупинкових смуг і розширення проїжджої частини, каже виконроб Руслан Лисько. Протяжність ділянки під капітальний ремонт складає 2365 метрів. Наступним етапом у нас планується регенерація. І підуть шари вже, відповідно, шари асфальт. Велика кількість техніки задіяна, екскаватори, автогрейдери, котки, ну і, відповідно, дорожніх працівників задіяно близько 40 чоловік. Працюємо не цілодобово, працюємо у нас 12-годинний день, з 7 до 7 вечора. Ну, стараємося вкластись в графіки. Все проводиться відповідно проєкту. Я думаю, через 2 місяці можна буде їздити на цій ділянці по чудовій дорозі. Загальна протяжність ремонтних робіт становить 22 кілометри. Від кордону поріжці Збруч до селища Вітівці, каже виконувач обов'язки начальника служби автомобільних доріг Хмельницької області Валентин Данилюк. На ділянці 191-193 кілометр підрядної організації Хмельницької ШБУ-56 виконується з роботи з капітального ремонту. Далі по маршруту до 207-го кілометра – це ділянки поточного середнього ремонту, це ті ділянки, на яких вже визначений переможець, на яких відбуваються роботи. Це частина великого проєкту «Гухайвей», так званий, який сполучає Балтійське море з Чорним морем. Я дуже сподіваюся, що цього року ми зможемо в межах нашої Хмельницької області цю дорогу завершити. Підготовчі роботи на іншій ділянці об'їзній Хмельницького протяжністю 1200 метрів почалися в березні, каже начальник ділянки, де ведуться роботи Олександр Мороз. Додає, працює 7 одиниць техніки та 20 робітників. Наразі розбирають існуюче земельне полотно. Проводимо дренажні слої, насамперед, нижній слой. От. Ну і подальше будемо проводити весь конструктив. Це є нижній слой, середній слой, щібні, асфальт і верхній слой асфальту. Далі будемо проводити укріплювальні роботи, заміна нових труб водопропускних через дорогу, водоскидів, ну і засів трав. Цьогоріч планують завершити ремонт цієї об'їзної дороги Хмельницького протяжністю 23 кілометри, додає виконувач обов'язки начальника служби автомобільних доріг області Валентин Данилюк. Загалом проїжджа частина збільшиться по 2,5 метри за рахунок зупинкових смуг, вона буде ширша. Крім цього, будуть влаштовані бар'єрні огородження, будуть влаштовані нові дорожні знаки, встановлені освітлення, LED-освітлення сучасне, що дозволить забезпечити більш комфортний проїзд цими ділянками доріг. Загалом на капітальний ремонт і будівництво автодоріг в Хмельницькій області з державного бюджету перерахують 3 мільярди 318 мільйонів гривень. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.